Це перехрестя проспекту Злуки, 15 квітня, Купчинського. Тут встановили дорожні знаки «Рух по смугах» і «Активний пішохідний перехід», розповів головний інженер відділу технічного нагляду міськради Ярослав Копче. Змінили режим роботи 4 світлофорів. Внесено коригування в дію існуючих світлофорних об'єктів для надання вільного і повороту направо, як з вулиці Романа Купчинського, так з проспекту Злуки і з 15 квітня. Щодо роботи світлофорного об'єкту передбачено 4 фази роботи світлофора. Тобто при збільшенні кількості смуг руху на навантаження йде на кожну смугу кількість певного автомобілю. Для її збільшення пропускної спроможності смуг руху мається на увазі, передбачено і відповідно зміна режиму світлофору. Також на цьому перехресті додали 3 смуги руху, каже проєктант Іван Накураш. Крайня права – це прямо і направо на Романа Купчинського, середня смуга – тільки прямо, і ліва смуга – поворот тільки ліворуч на проспект Злуки. Це, в свою чергу, додає того, що ми збільшимо пропускну спроможність перехрестя. Аналогічне відзеркалення йде по вулиці 15 квітня з тамтої сторони, з напрямку від вулиці Київської до вулиці Протасевича. Проєктант Іван Накураш розповів, що проєкт виготовляли протягом 2 місяців. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, розповіли, які зміни помітили на перехресті проспекту Злуки 15 квітня Купчинського. Додали ще одні смуги. Ну, менше буде пробок, поки що краще. Для водії покращило, звичайно. Будь може уважніше на це вони звертати увагу. Ну, тут я знаю, що розмітку змінили. Добре. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.